2012 рік був роком природних катаклізмів. Потужні повені в Австралії відрізали від цивілізації цілі міста. Всього за день злива затопила половину міста Маніла, столиці Філіппін. Ураган Сенді перетворив на зону апокаліптичного лиха Нью-Йорк. Рекордні морози у Росії та Україні забрали життя сотень людей. Вчені попереджають, незабаром саме уявлення про екстремальну погоду зміниться. Буревії, урагани, рекордна спека, а слідом за нею морози стануть звичним явищем. Їх причина – зміна клімату. Відповідальність за яке несе людство. Для того, щоб змінити ситуацію, необхідні зусилля всього людства. Але домовитись про спільні дії зовсім непросто. Олексій Кузьменко знає більше. На початку грудня стихія завдала удару по Філіппінах. Тайфун Бофа забрав більше тисячі життів та лишив мільйони людей без даху над головою. За місяць до того на іншому боці планети ураган Сенді пройшовся східним узбережжям США від Флориди до штату Мейн, затопивши Нью-Йорк та узбережжя Нью-Джерсі. Губернатор Нью-Йорка Ендрю Куомо визнав, що екстремальна погода стає ознакою часу. Зміни клімату – це реальність. Неможливо заперечувати те, що стихійні лиха відбуваються все частіше. Нам доведеться вчитись жити у таких умовах. Ураган Сенді та тайфун Бофа є частиною загальних кліматичних процесів на планеті, а не виключенням, каже кліматолог Тодд Сенфорд. Зміни усіх кліматичних індикаторів безапеляційно вказують, що наша планета змінюється, стає теплішою. Підвищується не лише температура повітря, збільшується температура океанських вод, тануть льодовики, посилюються теплі океанські течії. Дані нових доповідей ООН та Світового банку вказують, що в наступні 100 років середня температура на планеті зросте на 3-4 градуси Цельсія. Віце-президент Світового банку Рейчел Кайт попереджає, тепліша планета не стане комфортнішою. Посухи, шторми, підвищення рівня океану – все це перестане бути новинами з віддалених країв. В майбутньому через це пройде кожен. Заклики зупинити зміни клімату звучать звідусіль. Старший науковець Всесвітньої організації охорони здоров'я Дєрміт Кембл-Лендрум – один з тих, хто б'є на сполох. В ході наукової конференції у Вашингтоні вчений попередив, в майбутньому голод, малярія та кишкові хвороби будуть забирати ще більше життів. Зміни клімату посилять існуючі тренди, вони посилять нестабільність та створять передумови для спалаху епідемій. У грудні на кліматичній конференції ООН у Катарі делегати почали виробляти спільну стратегію зменшення промислових викидів та сповільнення кліматичних змін. Аналітик Фонду захисту довкілля Дженніфер Хаверкамп брала участь у конференції. Вона не виправдала її сподівань. Дуже добре, що це не єдиний форум, де люди працюють задля змін. Хаверкамп каже, робота спрямована на зменшення викидів в атмосферу ведеться і поза рамками ООН. І це важливо, бо для подолання змін клімату необхідні різноманітні зусилля всіх країн світу. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».